Доброго дня! Сьогодні короткий огляд трактора Xerion 4000 в базовій комплектації. По-перше, трактор Xerion 4000, 4500 і 5000 – це трактори класа потужності від 400 до 500 кінських сил, відповідно 400, 450 і 500. Концепція трактора – це трактор з чотирма однаковими великими колесами, 4000-ні оснащаються колесами 710 на 75 R42, радіус, діаметр колеса 2 метра 10 сантиметрів, ширина 71 сантиметр. Це такі великі колеса забезпечують дуже хорошу тягову потужність, хороше велике п'ятно контакта шини із ґрунтом, відповідно менше ущільнення ґрунтом, хоча машина досить таки велика. Силовий агрегат. Двигун Perkins 2206, він же Caterpillar C13, виробництво фірми Caterpillar Сполучені Штати Америки, на заводі в Сполучених Штатах Америки. Для ринку України фірма Caterpillar зробила ребрендинг цього двигуна на Perkins. Цікава концепція системи охолодження всіх систем трактора. Це вентилятор з гідрооб'ємним приводом. Електроніка контролює температури охолоджуючої рідини двигуна, температуру гідравлічного масла, температуру трансмісійного масла, температуру зовнішнього повітря, температуру надувочного повітря і, відповідно, регулює оберти вентилятора так, щоб забезпечити оптимальне охолодження тих перечислених систем і при цьому максимально заощадити енергію, що витрачається на привід вентилятора. Крім того, гідропривод вентилятора нам предоставляє такий красивий бонус, приємний бонус для трактористів – це реверс вентилятора для очистки радіаторів на ходу. Що стосується радіаторів, радіатори на цьому тракторі розміщені не пакетом один за одним, а пакетом один поруч одного. Радіатор системи охолодження двигуна, радіатор гідросистеми, радіатор трансмісії, коробки передач і інтеркулер двигуна. Радіатор охолодження мастила переднього моста і радіатор охолодження мастила заднього моста. Сітки радіатора, ось тут, не знаю, буде видно, це конденсатор системи кондиціонування кабіни. Силовий агрегат сучасного трактора – це не тільки двигун, а ще й коробка передач, яка забезпечує передачу оптимального крупного моменту на колеса. Трактор Xerion оснащається коробками передач ECOM 4.5 або ECOM 5.0 фірми CTEF. Це безступінчаті коробки передач з розгалудженням потоку потужності і 4-діапазонним суматором. Така концепція забезпечує надійну передачу великих крутних моментів. Ці коробки передач розроблялися спеціально для роботи під великим навантаженням, для важких тягових робіт. Що стосується того, що трактор Xerion серійно оснащається виключно безступінчатими трансмісіями, то в цьому класі потужності не всі конкуренти можуть запропонувати своїм покупцям таку трансмісію. В базовій комплектації Xerion оснащається підресореною кабіною з механічним підресорюванням. Оснащення кабіни всередині. Клімат-контроль, електричне регулювання зеркал, панель керування освітленням трактора,
рульова колонка, зрозуміло. Монітор бортового комп'ютера, багатофункціональний джойстик, панель керування бортовим комп'ютером і тут кнопки керування системами, функціями трактора. Кнопки, наприклад, керування гідросистемою, джойстик керування гідросистемою, таке інше. Замок за полем. Підлокітник регулюється як по винесу вперед-назад, так і по куту нахилу. Такий ящичок, попільничка, прикурювач. Ще один шухлядка для зберігання документації. Пасажирське сидіння. Сидіння водія підресурене з пневматичним підресурюванням. Ще один ящичок для зберігання різних речей. Сюди, наприклад, можна покласти обід. І такий приємний бонус – це запасна пробка паливного бака із замком. Пластина для кріплення задніх баластів трактора вагою 200 кг, вона вже є частиною баласту. При необхідності її можна демонтувати, ось вона кріпиться, і сюди встановити додаткове обладнання, наприклад, бункер для насіння, бункер для добрив і таке інше. Робоче обладнання трактора. Базові комплектації серени оснащуються трьохточковою навіскою 4-ї категорії. Вантажопідйомність номінальна 13,6 тонни з автоматичними стабілізаторами. Гідросистема трактора. 6 секцій розподільника, 6 пар, 3 і 3. І плюс додатково Power Beyond. Лінія подачі від насоса, зливна, лінія зворотнього зв'язку ЛС і дренажна лінія. Розетка 12 вольт 25 ампер, розетка освітлення причепа, ще одна 12 вольтова такого типу і розетка Isobus. Подача на одну секцію гідророзподільника від 5 до 105 літрів на хвилину регулюється із кабіни трактора через монітор CEBIS. Загальна подача, номінальна подача насоса 205 літрів за хвилину. Плюс ще один бонус для тракториста – камера заднього огляду. Вал відвору потужності також входить в базову комплектацію, 1000 обертів на хвилину. Хвостовик, стандартний хвостовик, 20 шліців, 1,3 дюйма. Може встановлюватись також підсилений хвостовик на 2,5 дюйма. Повністю вся потужність трактора може передаватися через вал відвора потужності, без обмежень. Це повноцінний вал відвору потужності. Тяговий маятник 4-ї категорії з допустимим навантаженням вертикальним 4 тонни. Інструментальний ящик, в якому ми маємо придане до трактора. Крім інструменту, трактор комплектується ось таким повітряним пістолетом проведення технічного обслуговування,
шлангу для підкачки шин і під'єднання пістолета. Муфта для під'єднання даного шланга тут же, в інструментальному ящику. Крім того, в комплект трактора входять всі гідравлічні під'єднання Power Beyond. Всі 4 муфти, ті, що були перераховані раніше. І 2 комплекта пульт для навіски. Комплект 4-ї категорії і комплект перехідних із 4-ї на 3-ю категорію. Тут же знаходяться акумулятори, 2 акумулятори 24-вольтової системи. Це система пуску і робоче освітлення. І акумулятор 12-вольтової системи, решта споживачів плюс навісне обладнання. Вимикач маси.